Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 23 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні 20 хвилин на першу ночі патрульним повідомили, на вулиці Подільській, Хмельницькому, біля магазина автобуса «Шаурма», невідомий поранив ножем людину та тікає з місця події вулицею Кам'янецькою. Нападника затримали, повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції у Хмельницькій області капрал поліції Євген Нікітенко. Медики швидкої допомоги врятувати людину, яку поранили ножем, не змогли. Чоловік помер в кареті невідкладної допомоги близько першої ночі. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Хмельницького відділу поліції. Вона проводить розслідування. За словами Євгена Нікітенка, більше надзвичайних подій на території обслуговування патрульної поліції не було. За ніч поліцейські не виявили водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння, не сталося дорожньо-транспортних пригод. На службу 102 за ніч надійшло 55 викликів. Більшість – це скарги містян на порушення тиші, розпиття алкоголю та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 45 випадків. Це порушення правил проїзду перехрестя та невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом, непристібнені паски безпеки та неввімкнені показники повороту при зміні руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімчук, народилося 7 дітей, 6 хлопчиків та дівчинка. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 690 грамів. Кількість хмельницьких сімей на отримання субсидій зменшилася майже у п'ятеро, повідомив заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. Чиновник каже, субсидії цього року зможуть отримати близько 10 тисяч сімей. Минулого року ця кількість перевищувала 45 тисяч. Саме більше хвилюють мешканці, тому що уряд на цей рік, ну, будемо казати, більш жорсткіше підійшов до процедури нарахування субсидій. Якщо минулої зими 47 тисяч сімей хмельничан, 47 тисяч, це більше 50% отримали субсидії, то в цьому році на цю пору ми маємо тільки 10,5 тисяч сімей, що отримують, кому призначено субсидії. Ну, надіємося, що зараз, коли розпочнеться опалювальний сезон, ну, може ще 10 тисяч сімей додаться, тобто їх буде набагато менше субсидіантів. Сьогодні у трьох мікрорайонах обласного центру вимкнуть водопостачання. Про це повідомив інженер зі зв'язків з громадськістю міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За інформацією, постачання холодної води призупинять з 9 до 20 години у мікрорайонах Озерна, Виставка, Гречани та у деяких житлових будинках на вулиці Львівське шосе. В центральній частині міста понизиться тиск холодного водопостачання. Сергій Буряківський додає, тимчасова зупинка водопостачання пов'язана із проривом водопроводу на вулиці Проспект Миру. Сьогодні у Хмельницькому відбудуться фінальні ігри з гандболу серед 7 юнацьких команд в залі міської спартакіади серед юнаків та дівчат середніх навчальних закладів 2-го і 3-го рівнів акредитації. Проводяться зустрічі на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, повідомляє її директор Василь Янків. Розпочнуться змагання о півдні, а в 14.30 планують нагородити переможців. Сьогодні ж почнуть змагання дівочі команди, які гратимуть до 29 жовтня включно. Наш випуск на цьому завершено. Наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.